26 квітня вибухнув Чорнобильський атомний реактор. Багато там різних версій є, чи диверсія була, чи були помилки у проєктуванні, чи там третя версія експерименти робили, хотіли вижити, що можливо з нього вижити. От, тож буде Бог оцінить її, як то було, менше з тим, але багато людей постраждало, ті наслідки відчуваються і сьогодні. Тому ми зібралися в ту річницю, тому 31 числа, вірніше 31 річницю, аби вшанувати тих людей, чорнобильців, які 31 рік тому пішли і працювали там, аби то жорло реактора приборкати. Доброго дня, друзі! Всіх нас з'єднали і прибрали сюди. Прагічна побігля. Минуть руки закиняття. А чорний день чорнобильської трагедії все одно приватили. Наш поет провидець Тарас Шевченко писав: світе тихий, краю милий, моя Україна, за що ти розплюндрована? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Чесної ради Сокомського типу Олесько Френдюку Анатолію Павловичу. Христос Воскрес! Шановний отче, шановна присутня громада, сьогодні, 26 квітня 2017 року, виповнюється 31 рік від дня найбільшої в історії розвитку атомної енергетики, ядерної катастрофи, аварії на Чорнобильській атомній станції. Району стали ліквідаторами наслідків Чорнобильської катастрофи, заплативши за порятунок світу найдорожчим своїм здоров'ям. Багато з них, на жаль, передчасно після життя. Практично всі хворіють і потребують належного медичного та соціального забезпечення. Ми низько схиляємо голови перед ліквідаторами Чорнобильської катастрофи. Сердечно дякуємо за мужність і відвагу, за виконаний громадянський обов'язок. Кожен з ліквідаторів Чорнобиля – справжній герой, який повинен повсякчас відчувати шану і повагу з боку суспільства. Шановні ліквідатори аварії, від всього серця бажаємо кожному з вас міцного здоров'я, життєвого оптимізму, достатку і злагоди в родинах. Нехай замовкають дзвони нашої пам'яті, що не дають забути цю жахливу трагедію. А зараз я хочу запросити отця Ігоря до задушної молитви. Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав тим, що в гробах життя дарував істинний Бог наш. Молитвами пречистої своєї матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих душі рабів своїх, що віддали своє життя за друзів своїх, і оселях правдних оселить на лоні Авраама упокоїть і до праведних причистить і нас помилує і спасе, як благий чоловіка любець. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Я хочу сказати, сьогодні тим, що залишилися живими після тої страшної великої трагедії, яка трапилася 31 рік тому, мені було 10 років, пригадую цей день. Ми були дітьми, купалися всі на озері. Цілий день було дуже спекотно. Ніхто не знав, що відбулося в державі, ніхто не знав, бо нікого не попереджували. Діти з батьками проводили свій час, вільно гуляючи вулицями міст, ніхто не попередив. Ви знаєте, тільки держава, яка любить свій народ, може забезпечувати його енергією, яка є безпечна. Ми тепер знаємо, що немає безпечного атому. Ми тепер розуміємо і бачимо, як світова спільнота вільних народів розвивається без такої страшної небезпеки.
можна поставити вітряк, можна поставити сонячну батарею, можна багато чого іншого. Можна за допомогою гідроелектростанцій доставляти цю енергію і виробляти альтернативні джерела енергії. Тому що ця держава, ці держави люблять свій народ. І сьогодні ми бачимо, що сьогодні ті, що залишилися живими, яке вони мають забезпечення? Чи їхні хвороби є забезпечені гідним лікуванням? Чи сьогодні забезпечується їхня гідна старість? Адже саме їх стосуються слова Ісуса Христа, що немає більшої любові, як хто віддає життя своє за друзів своїх, нашу рідну землю. Господь всіх зціляє своєю благодаттю, щедротами. Мати Божа охороняє наш український народ, землю святу, від страшних і жахливих трагедій майбутнього. Христос воскрес! Христос воскрес! Біля мертвої Прип'яті дерево хрест, поруч братська могила і братська ЧАЕС. Різрузи хоронили і щоночі, і щодня. Тільки хрест уберігся, як нагадування. З віком мертвого міста хтось моргає до нас Хіросімою часу, що розтрескався час. Скільки тисяч, не знаю, розійшлись, хто куди, як же вижити людям без своєї води? Як герої Чорнобиля, герої АТО, які віддали найдорожче своє життя за батьківщину, за Україну, бо вірили в те, що їхнє життя намарно не втрачене, що воскресне Україна. Справити ти за Маїла, звірів тися, веселиця, миром Божим світ краситься. Чорнобильська трагедія – це твори, що зіткана із правди, скорботи, мужності людей, зібраних у зоні непереборних стихій, конкретні факти. Діти, що граються у дворі, не знають про дозу радіації, яку вони одержані. Покинуті постоючі будинки, неподалік від яких розкидані заражені радіацією собаки. Роди, помираючий ліс, провал четвертого енергоблоку атомної станції. Треті ямо, і велика зоря спала з неба, палаючи, як смолоскип, і спала вона на третину річок та на водні джерела. А імання зорі тій полин, і стала третина води, як полин. І багато людей помирало з води, бо згіркала вона. Откровення Іоанна Богослова, глава 8. Розклався чорний грім, відкотилась чорна битва. На калині Соловей цілу ніч співав молитву. Над землею туманю
Ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Перше за все продовжити наші заходи, я хочу, як голова Ради ветеранів, як організатор цього дійства, щиро подякувати всім тим, хто долучився до наших заходів з вшанування ветеранів Чорнобиля нашого району. Бо сьогодні голова адміністрації поїхав до Львова, там голова обласної асоціації Чорнобилів зібрав всю львівську громаду з керівництвом вшанувати героїв Львівської області. Я Олеського сільської ради Анатолію Павловичу. Сьогодні ранком спілкуємося, кажуть, трошки мандраж є, кажу, та нічого, значить людина переживає, і ви бачите, що повна зала людей, багато гостей, які прийшли вшанувати наших героїв. Я ще вдячний керівництву ліцею, директору, про що ми нижче скажемо, тому що дійсно люди долучилися. Ще дякую колективу дівчат, які долучилися, так гарно вшанували піснями і віршами наших героїв. Ще дякую нашим, ми називаємо вже друзі-золочівці. Це командир, полковник, полк Національна гвардія України, є представники, офіцери і багато солдатів і сержантів контрактної служби. Ще дякую командиру 146-го ремонтного відділу полка, полковнику Примаченко, є старший офіцер відділу морального забезпечення, капітан Телецьо, ми десь можемо, а є. І подякувати ще тим людям, які дуже багато долучилися. В плані того, щоб ми не тільки поговорили і подякували, але допомогли матеріально нашим ветеранам Чорнобильцям. Я хочу подякувати вашим місцевим фермерам, це Євгену Підвальному, якого також ми запросили, щоб був присутній, це Ігорю Репі, які допомогли ветеранам, щоб ми придбали ось такі продуктові набори, щоб могли підсилити, підживити наших ветеранів. Після цих заходів, що ми завершимо тут, я і група волонтерська, яка присутня також тут, і Аліна Васильівна, підійміться, будь ласка, це люди зі Львова приїхали, які ми виїжджаємо, також у нас є чорнобилець за двір'ю, який неходячий і інвалід першої групи, учасник першої категорії, він потребує допомоги. Тому я заявляю про ці квас, про ветерана Чорнобильця, і називаю спонсорів, це президент ТВК Львівхолод Богдан Козак, який дуже допомагає ветеранам взагалі, ветеранам чорнобильцям, допомогли матеріально, людина хоче придбати біотуалет, чи медикаменти, чи щось інше, і ми якісь заходи, виїжджаємо
групою туди, там вже чекає директор школи, так само дівчатки, для того, щоб все вручено цій людині, яка лежить, не може прийти. Тому ще раз кажу, всім-всім велике дякую за ту допомогу, що ви надаєте і ветеранам, а це є ветерани Другої світової, які знову через кілька днів будемо вшановувати чорнобильцям, афганцям і так далі, і тим молодим ветеранам, а то, які появляються нині. І головна мета – Ради ветеранів, щоб об'єднати молоде покоління і тих ветеранів старших, аби ми жили єдиною сім'єю, вчилися в досвідчених. Районної ради, що вперше заступник сказали слово вдячності, а я думаю, що не маю що сказати тим людям, які знаходяться в цій залі. Прошу, Богдан Володимирович, Олег Іванович. Христос Воскрес! Депутатського корпусу районної ради хочу подякувати організаторам, адже справді потрібно шанувати і потрібно пам'ятати тих людей, які спасали нашу країну, які не дозволяли поширитись тій заразі, яка сталася внаслідок вибуху Чорнобильської аварії. Я хочу сказати, що справді не була вона рукотворною, не була вона спонтанною аварією, тому що доказана. Це був навмисний експеримент, це був злочин цієї комуністичної влади Радянського Союзу, яка вирішила зробити експеримент і розігнати четвертий енергоблок. І пів другу ночі 25-го числа він розпочався, і знаємо вже, чим він закінчився. Це був перший злочин, а другий злочин було замовчування одразу в день цієї трагедії, того, що сталося. Адже знаємо всі, що евакуація Прип'яті розпочалася вже на день пізніше, що на 27-го числа. Люди за тих, що кого нема з нами в храмах, і шануємо тих, які є, адже люди втратили здоров'я. Тому нехай береже їх Господь Бог і всіх нас. Слава Україні! Шановні духовні пастори, шановні учасники Чорнобильської аварії, сьогодні всі присутні, які в цьому залі, ви бачите, що сьогодні Бузецький край небайдужий до вас. Вшановують тих людей, які сьогодні немає, які віддали самі цінне здоров'я. 26 квітня, таку саму гарну днину, 30 років назад, сталася біда. В центрі Європи, Україна, центр Європи, сталася біда. І сьогодні Христос воскрес таке величне свято. Господь Бог єднає нас всіх. І я би хотів вам сказати саме більш вагоме і саме більш те, що ви сьогодні потребуєте, учасники Чорнобиля, щоб ви були здорові. Тому що, незважаючи ні на що, ви оставили все. Оставили дітей. І в перший час ви виїхали. День у вас був радісний, що ви єднались. Сьогодні наші кращі сини і дочки захищають схід. На сході. Ми сьогодні тут. Ми сьогодні не раз сумуємо за тими загиблими нашими дітьми, з нашими побратими, які дають нам спокій. Спокій дає в Україні. Я думаю, що найближчим часом закінчиться війна. Ми будемо заможні, ми будемо багаті. На своїй Україні. І будуть нам завидувати, що Європа, що ми є єдині, сильні, незалежні на своїй днець України. Христос воскрес! А сьогодні я б хотів ще від голови адміністрації Петра Степановича вас привітати, здоров'я побажати і всього найкращого в ті дні. І від пана Богдана, сьогодні директора ліцею, дати подарунок такий. Подарунок дуже цінний, тому що в цій книжці зібрані всі ті люди, які були перші, пішли на захист України, в Чорнобилі були. І ми хотіли, щоб ця книжка була в бібліотеці. Там, може, є не всі люди. Багато тих людей, яких ми не знаємо, тут в тій книжці нема. Але ви знаєте, ви там були, ви очевидці. Я би хотів, щоб ця шана була сьогодні до вас, в
кожне оселі, щоб кожен голова сільської ради тут сьогодні присутній і голови сільської ради, щоб вони підійшли, запитали, яка вас потреба, може у вас тут душевна, у вас багаті на своїй землі. Ну, прошу. Пішка на спорт, будуть діти читати, будуть бачити. Дуже дякую. Я сьогодні хочу так само приєднатися до цього прекрасного дійства, тому що я маю велику честь, всечесний отче, керівники, господарі нашої Бозельщини, голово і всі присутні. Я маю велику честь, тому що я є донька ліквідатора Чорнобильської атомної станції, Шумовський Бар'ян Григорович. В серпні місяці 1986 році покликали їх ліквідовувати якраз заміну для, щоб ті люди повернулися, ті, і він побув там місяць. Їхали вони із Буська, їх було 70 людей. Правда, прийшов, коли тато прийшов додому, розказував, важко там, страшно, і голова крутилась, і не пам'ятав навіть, де він знаходився, але привіз з собою похвальну грамоту таку. То мама ще моя казала, що грамота дає за таке, що тільки людина віддає свого здоров'я і життя. Але нічого, він каже, але то є грамота. І ця грамота зіграла велику роль в житті мого батька і тих 70 людей, які там були в Чорнобилі. Тому що коли за 2 роки ми пішли виробляти посвідчення ліквідатора, не було ні одного в списку. А за рахунок тієї грамоти, 70, батько тих, що пам'ятав, 20 людям він повернув статус ліквідатора Чорнобиля. Бачите, низькі ліквідатори Чорнобильської атомної станції. Адже після Чорнобиля розділ спокон віків, коли настала наша Україна. І зараз страшна біда так само хоче розділити той народ, схід і захід. Але я думаю, оті наші юнаки, ті наші майбутні герої і юнки, які тут сидять, і всі присутні, ми сильні. Ми станемо такою державою, що нам буде завидувати весь світ. Ми будемо сильною, мужньою державою, тому що у нас є все для того. А найбільше, що у нас є, це люди, які люблять свою державу, які віддають своє життя на благо України. Слава Україні! Хочу назвати тих людей, які є ось тут поруч з нами. Це ветерани-чорнобильці Десерук Дмитрий Федорович, Сумоставський Зоряна Володимирович, Лемик, Ковальчук Лідія, Округ Петро, Чарля Микола, Турченяк Роман, Хітром Ігор, Вербовий Василь, Зоклюк Василь, Гайвас Андрій, Шевчук Володимир, Костів Володимир, Лабащук Іван, Сосновський Ярослав, Забірна Галина, Козел Іван. І можна називати дуже багато, бо в нас є порядка 10 учасників ліквідаторів першої категорії, понад 42-ї і так далі. Але я назвав ті призначки тих людей, які ось тут є поруч з нами. І дуже було б неправильно, аби вони всі виступили і не надали слово ліквідатору Чорнобильцю. Тому я хочу запросити Гайвася Андрія Михайловича, людину, яка безпосередньо там була, і він сказав, як то було тоді, що з перших тут, що ви почули. Христос воскрес! Все чесно, ваше. Чорна, районна, так, місцева влада, шановні ветерани чорнобильці і учасники ліквідації, я так само був учасником ліквідації, я був офіцер запасу, попав 39-й полк Самбірської кінчасті, інструктором батальйону. Був я 10 днів спочатку Радша, Нова Радша, Народського району Тернопільської області. От тебе, в тому області. Потім мене забрали саме туди, в Чорнобильську зону, де він мужньо перебув там і продовжує працювати, відбудував ту державу, зараз він сильно віку, тому я би хотів найстарішому учаснику, Тресоруку Леоніду Федоровичу, вручити від ветеранської ради
Ось таку пам'ятну медаль віддячного українського народу, учасник ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Ось так подяка і нагорода перебігу усім нашим того. Здоров'я, благополуччя і мирного неба. Всіх вам благ і дякую за вашу мужність і порядність. А від також я хочу від Ради ветеранів, від обласного керівництва, від київського керівництва вручити Сухоставському Зоряну Володимировичу відзнаку пам'ять Чорнобиля. Ось такий знак, хрест на згадку того, щоб і діти, і внуки бачили, що їх дід смілим і мужньо пішов на боротьбу з атомом, аби врятувати їхню молодість, їхнє життя. Дорогі друзі, я вже говорив, що на нашому дійстві присутні і військові, і міліція, яка охороняла там колись, і пожежники. В вашій зоні, в вашій Олеській зоні є невеличкий підрозділ, він називається ДСНС, Державна служба надзвичайних ситуацій. Ми всі пам'ятаємо, що кілька років тому, десь 10 може, була пожидівська трагедія, в якій горів фосфор. Так само, коли виступав тодішній міністр оборони, казав, що то маленький Чорнобиль, потім він гірків і горів, казав, що то нічого страшного немає. Але ми всі знаємо, що і до сих пір біда є, і не будемо ми то все скривати і ховати. Тому я би хотів, щоб ми пам'ятали і про тих хлопців, які пішли, ну, менший термін, коли спілкувався з ними, казали, йшли, не знали куди, бо документів не було, що везуть, показалися везли паспорт. Виявляєте собі йти тому противогазику, тушити, не знати, що лити воду чи піну, коли знаєш, що чи допомагає, чи ще гірше. Тому ми запросили сюди керівника підрозділу майора служби надзвичайних ситуацій, Лискова, який керує тим підрозділом, і я вийшов на керівництво області, на тих його підлеглих і його особисто. Сергій Вікторович Лисков, майор служби цивільного захисту, також від громадської організації «Звитяга». І достойний за службу державі, ось такої подяки. Здоров'я до генерала дослужитися, ну і пильнувати Олеську зону, щоб тут не боліло нічого, було все в порядку. І кращих сержантів, старшин, які продовжують службу, службу надзвичайних ситуацій, а ми знаємо, що люба біда стається, чи горить, чи хтось застряг, чи, як знаєте, в Буську лиса вбивали в під'їзді. Кличемо кого в службу надзвичайних ситуацій. Тому, користуючись нагодою, я хочу нагородити грамотою Ради ветеранів старшину служби цивільного захисту Олександровича Андрія Родиславовича. Такою ж грамотою нагороджуємо старшину служби цивільного захисту Сумика Юрія Юрійовича. Шановні учасники дійства, я вже попередньо говорив, що я, ну, чесно кажучи, враж порядку. Тому, користуючись нагодою,
також відразу ветеранів за активну громадянську позицію, непайдужість до людських тривог і переживань, активну підтримку волонтерського руху та патріотичне виховання молоді, нагороджується грамотою Крейдюк Анатолій Павлович, голова Олеської селищної ради. Антон Павлович, прошу. Я дуже дякую, але то, я думаю, що не тільки мені, то всі громаді, Леський, ліцей, школа, всі люди, які долучилися, всі вони варті того. Але я ще хотів би так само також від селищної ради, і від вас всіх присутніх, також висловити подяку, як вже тут згадувалися люди, але особисто хочеться також подякувати полковнику Кулику Михайлу Вікторовичу за активну громадську позицію, великий вклад у військово-патріотичне виховання молоді та небайдужість до ветеранів війни та праці. Голова Олеської селищної ради і вся громада. Прошу. Зі свого боку, командування та весь особовий склад навчального центру Національної гвардії України висловлює щирі слова вдячності за всебічну підтримку захисників України Сосновському і Юсупу Лук'яновичу. Будь ласка, підійдіть, подякуємо. Такою ж подякою я хочу нагородити від президії обласної ради ветеранів, районної ради Буської, Сосновського, Мирославу Мар'янину, директора Олеського професійного ліцею. Ну, жінка віддала всі сили вміння, підвищивши її батько, учасник Чорнобильської аварії. Тому я кажу, що вітаємо її. І бажаємо успіхів, всього кращого на поприщі виховання молодого покоління ліцеїстів на благо нашої держави. Ми так само хочемо, щоб ви пам'ятали цю подію, вручити таку пам'ятку, тут є і про наш заклад, і про Олесько, особовому складу, начальнику центру Народної гвардії України від колективу та учнів Олеського професійного ліцею. Ну і в завершення я хочу також щира подяка від себе особисто, від ветеранів чорнобильців, вашим меценатам, вашим помічникам. Це нагородити підвальну Євгена Романовича, голову фермерського господарства «Збін», також за активну громадянську позицію, небайдужість до людських тривог і переживань, активну підтримку ветеранського руху та патріотичне виховання молоді. Людина, яка докладається і до виховання молоді, і до ветеранів. Є Євген Романович. Якщо немає, він казав, що там люди сіють, працюють, тому я голову селищної ради. І така ж сама подяка Ігору Олеговичу Репа. Тоже казав, що сіяв, а ж тому я попрошу організувати вручити людям. Ну і на завершення я кажу, що ми після тих заходів виїжджаємо з рукою рукою, є допомога, є наші ті всі речі, які ми передамо тим людям, які то вартують.